Напевне, кожен з вас коли-небудь чув фразу «життя – це рух». А й справді, усе навколо нас перебуває у русі. Сама планета живе лише тому, що просто повільно крутиться навколо Сонця і своєї осі. Що станеться, якщо вона раптом зупиниться? Мабуть, нічого хорошого. Тож рух для нас – це основа життя. У основі анімації також лежить рух. Проте від реального життя її відрізняє відсутність обмежень та рамок. Адже персонаж мультфільму може зробити навіть неможливе, проігнорувавши закони природи і фізики. Цікаво, правда ж? Світ анімації безмежний і відкритий для будь-яких експериментів. Проте і в ньому існують свої закони та правила. І це відео створене саме для того, аби познайомити вас із першим з них – з принципом руху в анімації. Щоб зобразити будь-який рух, перш за все ми маємо його собі уявити. Наприклад, хтось куди крокує, чи щось кудись падає. Об'єкт починає рухатися від початкової точки у кінцеву, змінюючи при цьому своє положення. А якщо рух відбувається на місці? Ноги стоять. Проте змінюється поза персонажа. Задача аніматора через такий набір картинок – поз – розказати глядачеві цілу історію. Для плавного руху їх повинно бути багато, для більш різкого – менше. До цього ми ще повернемося, коли говоритимемо про таймінг. Отже, аніматор вирішив, який саме рух хоче зобразити. Далі він має виставити ключові кадри, тобто найвиразніші пози, які являються основою майбутнього плавного руху. Аби досягти плавності, потрібно буде між ключовими додати ще кілька кадрів. Такі проміжні картинки називаються фазами. Саме завдяки фазам анімація може бути такою плавною. Проте є й інший спосіб зображати рух – малювати картинки послідовно. Від першого до останнього, не плануючи кінець руху. Такий метод може бути дуже небезпечним, якщо мова йде про персонажа, адже так набагато важче контролювати форму, об'єм та довжину об'єкта. Починаючи з одного, у фіналі ми можемо отримати зовсім інше зображення. А переробляти великий шмат роботи так не хочеться. Тому краще таки користуватись більш надійним методом – pose-to-pose. Він допоможе не помилитися у розрахунках, а раптом що? Відкоригувати один чи два кадри завжди легше, ніж переробляти цілу сцену. Послідовний рух доцільно використовувати при створенні анімації ефектів, явищ природи, таких як, наприклад, вода, вогонь, вітер чи блискавка. Як ми вже згадували раніше, рух – це основа анімації. Але сам по собі він не буде цікавим, якщо аніматор просто копіюватиме те, що бачить у реальному житті. Pose-to-pose та послідовний рух – це лише основа, проста і досить невиразна. І тільки за умови її використання разом з іншими правилами анімації ми зможемо досягти неймовірних результатів. Готові спробувати?